Параграф 24. Як працюють історики, кого називають батьком історії? Батьком історії вважають грека Геродота, який жив у п'ятому столітті до нашої ери. Створюючи свою історичну працю, Геродот багато подорожував, описував події на основі власних спостережень, свідчень багатьох людей. Як справжній історик, він намагався відокремлювати факти від легенд і робив висновки лише після ретельного аналізу і порівняння джерел. Геродот був талановитим оповідачем. Його розповідь відзначається детальним описом життя народів, які стали героями книг. Достовірність його історії підтверджують дані археології та мовознавчі дослідження тих регіонів, про які писав батько історії. Чому Геродот взявся за написання історії? На початку своєї історії він зазначив Я зібрав і записав відомості про минулі події, бажаючи, щоб не опинились у забутті діяння народів. Саме Геродот є першим дослідником українських земель. У четвертій книзі своїх історій він помістив. Географічний та етнографічний описи території сучасної України, яку тоді населяли скіфи. Саме завдяки праці Геродота ми багато знаємо про побут і звичаї скіфів, а також жителів грецьких міст держав у північному причорномор'ї. Він також розповів про похід перського царя Дарія І на скіфів. З книги Геродота Історія. Після здобуття Вавилона Дарій вирушив у похід на скіфів. Скіфи вирішили не давати одразу відкритого бою, поступово відступаючи і відбиваючи ворогів персів, засипати криниці і джерела, що траплятимуться на їхньому шляху, а також підпалити всю траву. Коли перси почнуть відступати, скіфи нападатимуть на них і переслідуватимуть їх перських військ Дарія І. Коли нарешті Дарі опинився у великій скруті, скіфські царі довідалися про це і послали вісника з дарами до Дарія птаха, мишу, жабу і п'ять стріл. Зробив висновок про те, що дари означали таке. Якщо перси, ви не станете птахами і не полетите високом небо або мишами, і сховаєтесь в землю або жабами і не пострибаєте в болота. То ви не повернетеся до себе, а вас загублять оці стріли. Невдовзі Дарій зі своїм військом відступив. Із чого складаються історичні дослідження? Минуле досвід предків завжди викликали жвавий інтерес у людей. Однак цікавитись історією та досліджувати її не одне і те саме. Ми вже знаємо, що людей, які вивчають минуле, називають істориками. Від часів Геродота завдання істориків не змінилися. Вони мають зібрати і обміркувати відомості про події минулого, знання, про котрі здаються важливими та описати їх так, як вони це бачать. Найціннішими є історичні дослідження, що ґрунтуються на першоджерелах, документах, створених під час або невдовзі після подій, які вивчають. Описуючи перебіг історичних подій, змальовуючи повсякденне життя та культурні досягнення народів, учені історики формують наше уявлення про неповторний образ кожної історичної епохи. Історичне дослідження неможливо уявити без опису діянь історичних постатей осіб, головних героїв історії, які своїми вчинками впливали на хід історії. Історичний образ уявлення про якусь подію або особу, що сформувалося в результаті історичного дослідження, у ході дослідження історики намагаються встановити і якнайповніше відтворити історичні факти. Історичними фактами називають події, явища, процеси, які відтворив. Реконструював історик на основі відбору правдивих, важливих, на його думку, відомостей про минуле, часто вживаючи термін історичний факт мають на увазі дійсну подію, що відбулася в певний час на певній території. Дослідження історії потребує вивчення різних сторін життя людей, господарської діяльності, політичних подій, культури та поглядів на світ. Тому вчений історик має бути людиною високоосвіченою. Важлива риса сучасного історика толерантність, уміння бути неупередженим, адже відомості історичних джерел потребують перевірки та підтвердження. Їх сприйняття значною мірою залежить від особистих переконань ученого і усталених у суспільстві поглядів, тому в різних науковців одна і та сама подія може викликати різні думки. Добрий історик має розуміти, що кожний з поглядів, якщо він обґрунтований, цінний, тільки толерантний учений зуміє розрізнити і оцінити різні погляди на історичні події та діяння історичних осіб. Сформувати власні неопереджені висновки достовірно та з користю для інших представити подію. Як досліджувати історичні події та явища? Як ви вже зрозуміли, дослідження історичних джерел важлива і відповідальна справа. Зрозуміти послідовність роботи історика вам допоможе така пам'ятка: пам'ятка для складання повідомлення про історичний факт. По перше, про який історичний факт ви розповідатимете. Назва розповіді. Друге. Коли і де відбулася подія, про яку будете розповідати. Третє, Які історичні діячі були задіяні під час цих подій, які ролі вони виконували. Четверте, яких груп людей у суспільстві стосуються досліджувані подій та явища. П'яте. Який зміст описуваного історичного факту які причини цієї події, які наслідки подій можна визначити? Це поодинока подія чи одна з багатьох подібних, яке історичне явище відображається подія разом з іншими подібними до неї? Шосте, яке значення для розвитку суспільства мають історичний факт подія? І сьоме, яким чином зберігається пам'ять про історичний факт подію?